DevOps – це найвостребований, я не могу сказати. DevOps – це не фен-шуй. Не знаю, можна казати дробина, кар'єрна дробина. IT Wake Up. Час обирати свою IT-професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє? Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай. Це розвиток, це постійний розвиток. Тобто, як саме розвиток, так і треба, як кажуть, follow me, слідкувати за технологіями, тенденціями, трендами та інше. Тобто, бути в тренді. Це вирішення конфлікту між розробниками та експлуатацією, інженерами експлуатації в доставці продукту від розробки до споживання кастомерами, замовниками. Наприклад, типові задачі – це імплементація пайплайнів, так називаємо, з англійською – це який флоу проходить аплікейшн. Наступне – це розгортання інфраструктури, чи on-premise, чи в клауді, таке інше. І, звичайно, саппорт самого процесу розробки та доставки аплікейшена або програмного якби, продукту до замовника. Є така річ, як Infinity Loop, DevOps Infinity Loop. Він складається з планування, тестування, білдингу, давай так, планування, кодінг, білд, тестування, делівері, продакшн, моніторинг і уходить на фідбек, це виходить на планування. Тобто це описує всі процеси в DevOps і, напевно, і це є кожного дня у кожного DevOps. Вона дуже популярна на сьогодні, але ж її історія полягає ще, мабуть, 20 років тому. І великі компанії також стикалися з цього роду проблемами. І на сьогодні це must-have або де-факто роль в кожній команді, яка розробляє програмні продукти. Перше, я би міг її полагодити, тому що він без батареєк. Інше, настроїти, тому що час невірний, оскільки розумію, невірний. Так, що ми зробили би? Протестувати, так, як він працює. Одного разу на позицію DevOps я прийшов на співбесіду, і це була крупна контора. І вони так, в них був не будильник, а обичний стаціонарний телефон. Він так повертає до мене телефон і каже, продай мені телефон. Я кажу, та то ж DevOps, але ж ти повинен вміти спілкуватися з замовником. Тому таке от було. І я не прийшов цю співбесіду, тому зараз я його продам тільки так. Універсальна мова DevOps-інженера або софтвер-інженера – це та, яку ти найкраще розумієш чи знаєш. Наприклад, це може бути Python, Go language. Чому? Тому що легкий поріг входу. І моя улюблена – це Perl і Go language. У цю професію новачку потрапити нереально. Реально. Без англійської нікуди. Це так. Усі девопси – хакери. Ні, хакери – це інше. Правда, що усі девопси – ледачі. 50 на 50. Усі девопси носять бороду і ходять у светрах. Усі девопси носять бороду – так, по светрах – ні. І девопси – колишні ботани. Сучасний DevOps не колишній ботан. Всі садміни – колишні ботани. Так. Щоб продати себе як DevOps,
тобі потрібні софт-скіли. Це перше, тому що ти спілкуєшся з розробниками та експлуатацією. І софт-скіли та мова – це все, що потрібно для того, щоб зайти на, наприклад, любу роль в команду. Тулсет – це твоя здібність до швидкого навчання в процесі роботи. Тобто тобі дається три місяці як випробувальний термін, і за ці три місяці ти, в принципі, як гарний інженер, здатен освоїти будь-який тулсет, який є, якщо він не дуже специфічний, який є в твоїй команді. Зазвичай сьогодні на веб-проєктах або клауд-проєктах тулсет більш-менш одинаковий. Тому ти завжди можеш підготувати себе до інтерв'ю, і після цього вже в команді дуже швидко освоїтись. Треба вчитися постійно, і щоб стати на колію імплементації DevOps, достатньо саморозвитку. Тобто ти можеш навчатися будь-чому в університеті, в інституті або десь де-інде. Але твій саморозвиток, твій шлях саморозвитку може повністю задовольнити всі потреби, щоб стати софтвер-інженером для DevOps. Університет потрібен однозначно, тому що там навчають навчатися. І якщо в тебе є вже така навичка, ти можеш вивчити будь-що. Але на що би я зробив акцент, це на мову. Тобто, як я кажу, для своїх дітей, наприклад, треба знати рідну мову, якусь іноземну і мову програмування. І цього буде достатньо, щоб працювати в IT, розпочати працювати або дійти до інженерів найвищого рівня. Я би не розділяв до університету або після. Тобто треба готуватися під час. Ви можете розпочинати зі своїм керівником або самостійно розвиватися, вивчати, як розробляється софт, або як експлуатувати on-prem, cloud, інфраструктуру. І це надасть вам можливість будувати свою успішну кар'єру вже в університеті. Інженер може свідчитися куди завгодно. Я приводив тобі приклад, як хлопець-інженер, він поїхав до Антарктиди системним адміністратором і дуже гарно провів час з точки зору свічинга. Чому? Тому що він займався не тільки інженерною справою по IT, а також полагодженню всіх метеоприборів та інших до того, що вони зробили підйомник на гору. Якщо ми кажемо про DevOps, це найбільш затребувана професія на сьогодні. Тому моя порада – вчи мови англійську або німецьку і одну мову програмування, любу, для того, щоб сформувати у себе системний підхід до професії. І почни робити це сьогодні.